На зв'язку Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, виконавчий директор Українського інституту майбутнього. Вітаємо вас, пане Вадиме, слава Україні! Вітаю вас! А от що насправді, на вашу думку, сталося із північними потоками? Вони тонули. Вони потонули, так казав Путін про Курск, але окрім жартів. Дивіться, з моєї точки зору, це настільки з моєї точки зору, це зрозуміло, що це були підриви. Дуже важливо зрозуміти, що підірвано 3 з 4 гілок. Тобто ниток, точніше, цих газоводів. Тобто залишилася ще одна нитка Північного потоку 2, і вона, просто щоб ви теж розуміли, вона примірно по тих обсягах, які вона може пропускати, і з тим, що зараз проходить через українську газотранспортну систему. Тобто, з моєї точки зору, це шантаж. Це підриви були зроблені росіянами. Я не розумію, кому ще це мало бути теоретично навіть вигідно. Крім самих росіян, вони піднімають ставки, і я думаю, що вони будуть зараз найближчим часом робити все від себе залежне для того, щоб відключити українську ГТС від прокачки газу. І далі після цього існує висока вірогідність, що вони знову почнуть шантажувати Європу, щоб або ви підключаєте Північний потік 2, цю останню нитку, яка існує, або ми взагалі перестаємо постачати газ до Європейського Союзу. Думаю, що цей шантаж ні до чого не призведе, але так чи інакше маємо розуміти, що росіяни піднімають ставки. Вони піднімають ставки тим, що вони підривають газопроводи, вони показують, що вони готові іти до кінця, вони будуть шантажувати Європу холодною зимою, це зрозуміло. І я впевнений, що починаючи з завтрашнього дня, після того, як буде оголошено про анексію території України, вони почнуть розповідати про ядерний шантаж. Пане Вадиме, якщо оцей факт диверсії розкриється і стануть відомими факти того, що саме росіяни підірвали цей газогін, якою буде реакція європейських партнерів росіян по цьому газовому бізнесу? І якщо цей факт не буде розкрито, тобто комісія не зможе встановити, хто саме підірвав газогін, якою так само може бути реакція європейських партнерів росіян по газовому великому бізнесу? Прошу. Дивіться, поки що мені тяжко говорити про реакції, поки що дуже акуратно всі говорять про диверсію, дуже акуратно всі говорять про те, що це реально був теракт, вона акуратно називається саботажем. І можемо також розуміти, що європейці готуються до того, що російського газу цієї зими більше не буде. Тому в даному випадку дуже важливо для нас, щоб європейці не зупинилися в своїх бажаннях відмовлятися від російських енергоносіїв і не сіли з ними за стіл переговорів цієї зими. Це найважливіше для нас. Я от багато читаю там соцмережі, і багато хто в соцмережах порівняв оцей підрив газогону Північний потік 1 і Північний потік 2 з пострілами, які пролунали в Сараєво в 2014 році, в червні місяці. Тоді цей сербський бойовик, він проживав в Боснії, Гавріло Принцип його звали, вбив ерцгерцога Фердинанда, Франца Фердинанда, наслідника спадкоємця престолу Австро-Угорського, в результаті чого почалася Перша світова війна. Чи можна проводити якісь паралелі? Пишуть люди, що можливо і зараз саме цей підрив є початком, таким тригером для початку світової війни справжньої. Прошу. Ще дуже рано говорити, я думаю, що як мінімум тих, хто пише про це зараз, це люди, які ганяються за лайками, а не до кінця розуміють взагалі процеси, які відбувалися тоді, які відбуваються зараз. Я лише підтверджу вашу тезу прямою мовою міністра оборони Естонії. Росія хотіла б, щоб європейські країни, союзники по НАТО, займалися своїми внутрішніми справами. Це все для того, щоб Росія могла спокійно займатися Україною, сказав пан Певкур, знову ж таки міністр оборони Естонії. Так він коментує підриви і диверсії на північних потоках, щоб відвернула Росія увагу від України. Ну що ж, разом з тим, пане Вадиме, суто механічно, ми можемо якось оцінити становище в Європейському Союзі із накопиченням газу, із взагалі перспективами не лише на майбутній сезон холодний, так, але ще і на
будь-який там наступний і після нього, відповідно. Як міняється енергетична стратегія світу станом на зараз, от по вашим міркуванням і за вашими спостереженнями? Ну, на цей рік, я думаю, що вже всі розуміють, що європейці мають всі шанси пройти цей опалювальний сезон без російського газу. Хоча, звичайно, в ряді країн, перш за все, ми говоримо про Німеччину, яка сама себе загнала між в цей глухий кут, там будуть певні питання по промисловості. Щодо наступного опалювального сезону, ну, взагалі ще дуже рано про щось говорити, тому що там багато чого буде залежати від дуже багатьох різних процесів. Але, ну, крім всього іншого, ми можемо просто сказати одну просту цифру, що за останній рік європейці в своєму енергозбереженні покращили те, що своє енергозбереження приблизно на 10%. Ну, тобто це йде насправді семимильними крохами. Пане Вадиме, щодо завтрашньої події в Кремлі, депутатам Державної Думи, я так розумію, і Верхньої Палати Федеральних Зборів, розіслали запрошення на завтра до Кремля о 15:00. Розпочнеться захід за участю Путіна. На Червоній площі вже встановили сцену, на якій написано там, що Запоріжжя, Донецьк, Луганськ, Херсон назавжди з Росії. От, пане Вадиме, просто вчора після підриву газогону була інформація про те, що цей захід може бути перенесено, і Путін не буде поспішати зі зверненням і з оголошенням приєднання нових окупованих територій. Все ж таки сценарій буде реалізовано? Чи були якісь сумніви в володаря Кремля щодо прискорення цієї так званої інтеграції окупованих територій до складу Росії? Прошу. Наскільки я розумію, сумніви були тільки в одному питанні. Коли це проводити? 30-го чи 4-го? Тобто, по суті, це нічого не міняло. Але росіяни прийняли рішення трошки прискорити процес. Чому? Поки що сказати дуже складно. Чому ми спочатку говорили про 30-те, потім про 4-те, потім знову про 30-те? Ну, відбувається те, що російською мовою називається суєта. Суєта союз. Пов'язано? Мені до кінця не зрозуміло. Пане Вадиме, на вашу думку, чи може ситуація із приєднаннями, псевдовизнаннями і іншими псевдопроцесами підкорелюватися успіхами Збройних сил України, наприклад, на Лиманському напрямку? От ваша думка. Дивіться, це два паралельних процеси. Вони прийняли для себе рішення про анексію, вони прямим текстом заявляють, що вони будуть воювати, поки не дійдуть до кордонів Донецької та Луганської областей. Я думаю, що завтра вони скажуть про те, що територія Запорізької області всієї має бути звільнена, і взагалі має бути звільнена вся так звана Новоросія. Тобто, на жаль, ви повинні розуміти, це паралельні процеси, і вони і війна, на жаль, буде продовжуватися. Ну, є реакція блоку НАТО на підрив газогону, оприлюднена заява на сайті Альянсу, цитата: «Пошкодження трубопроводів «Північний потік-1» і «2» у міжнародних водах Балтійського моря є предметом глибокого занепокоєння». Це, ну, традиційно. Вся інформація, що є доступною зараз, вказує, що це є результатом навмисних, безумних та безвідповідальних актів саботажу. Ці витоки спричинили ризик для судноплавства та завдали суттєвої шкоди для довкілля. А як ця історія з газогоном може вплинути на військову допомогу для України, на вашу думку? Прошу. Ну, мені б дуже хотілося, щоб вона вплинула і щоб, в принципі, нам прискорили надання зброї. Дуже сподіваюся, що справді це прискорить процес. Було заявлено, що Україна отримає від Сполучених Штатів в рамках чергової допомоги на 1,1, здається, мільярд доларів цілих 18 систем «Хаймарс», але пізніше, буквально за кілька годин, було роз'яснення, що ці «Хаймарс-18» всі зраділи, звичайно, оскільки в нас зараз до 10, здається, «Хаймарсів», тобто в два рази більше ми отримали, вони надійдуть лише протягом кількох років, хоча на озброєнні Штатів там, здається, кілька сотень подібних систем. З чим пов'язана подібна, ну, затримка? Для чого було тоді оголошувати про 18 штук? Прошу. Ну, я, на жаль, не маю права коментувати надання зброї України, тому я не зможу вам відповісти на це питання. Дякую, пане Володимире. Дякуємо. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, виконавчий директор Українського інституту майбутнього, був з нами на зв'язку. Ну, а далі ми трохи поговоримо.